Важко уявити всю складність ситуації, коли людина опиняється один на один зі страшною хворобою. Саме таке нелегке випробування випало на долю молодої мами і життєрадісної жінки Яни Куткубані, в якої лікарі діагностували лімфому Ходжкіна. Це злоякісна пухлина лімфатичної системи. Лікування є дуже дороговартісним і непідйомним для сім'ї Яни. Але, як кажуть, світ не без добрих людей. В цьому переконані актори та колектив Закарпатського обласного театру драми і комедії, які проявили ініціативу та вирішили організувати благодійний показ театральної казки «Комета над лісом». Ініціатива допомогти онкохворій Яні – це моя ідея. Чому саме дитяча вистава? Тому що вона є молодою мамою, в неї є маленький молодий синочок, і вона заради нього повинна жити. Тому таким чином я вирішила підкреслити то, що молоді мами, ви не знаєте, не дай того Боже, щоб така біда когось ще спіткала. І тому ми вирішили таким чином допомогти їй. Яна – це є моя дуже хороша знайома. Тобто я вже з перших днів її лікування, вона вже лікується 2 роки, це вже не перша хімія буде, вона вже пережила дуже багато лікувань і переживань тут в Україні. Зараз вони планують іти лікуватися за кордон. Лікування дуже дороге, це дуже непідйомна сума для їхньої сім'ї. В інтернеті є доступна всі чеки, все, що їм виписали в Турції, лікуватися вона буде в Туреччині. Зараз потрібно 97 тисяч євро для лікування, і ця сума потрібна загалом відразу, і як на обстеження, і на подальше лікування. Тобто вони повинні 100% заплатити цю суму, щоб в Турції клініка взяла її на лікування. Тому всі прекрасно розуміють, що це є нереально великі кошти для звичайної сім'ї з України. Ця вистава повинна закликати, об'єднати людей для допомоги, допомога один одному. В нашому випадку це колективна допомога. Я сподіваюся, що вистава дасть свої результати як і для духовного розвитку, так і матеріально зможе допомогти одній людині. Така благородна справа стала додатковим емоційним поштовхом для акторів, що брали участь у виставі «Комета над лісом». Адже разом з повчальною семантикою театральної казки, яка вчить берегти природу, вистава також була наповнена новою мотивуючою атмосферою – допомогти людині. Ми своєю роботою долучаємось до такої ініціативи, ніби поєднуючи щось таке офіційне, ніби роботу, і поєднуючи людяність, просто життя, і це, звісно, йде в плюс і як Яні, і нам, десь там в кармі, на небесах нам зараховуються ці всі плюсики. Сьогодні, звісно, буде панувати інша атмосфера, сьогодні буде більш завзятіша гра, тому що ми розуміємо, що ми можемо міняти погляд маленьких глядачів наших. І ця вистава є також якоюсь такою громадською ініціативою, адже вона доторкається теми вирубки дерев. І тому ми маємо донести маленькому глядачу, чому це неправильно і як зробити так, щоб наше суспільство розвивалось і творило добро. Я думаю, що завжди мистецтво має нести якісь нові віяння, нові бачення, нові розуміння і щось нове, яке повинно розвивати, повинно створювати щось цікаве. І кожен наш крок театру, він на розбудову саме культурного розвитку і діяльності саме нашого регіону, він направлений на це. І саме благодійність – це невід'ємна частина творчості, тому що в чомусь є, в кожній виставі є ідея, яка направляє людину на якусь думку, щось змінити в собі, змінити в оточуючих. Тому це вже якась певна благодійність.
Знаково, що подивитися виставу та підтримати благодійну ініціативу цього дня зголосилась велика кількість хустян. Зала театру була повністю заповнена, тим самим громада підтвердила небайдужість до чужої біди. В свою чергу ми закликаємо людей також проявити милосердя та допомогти Яні в боротьбі з хворобою. Реквізити на ваших телеекранах.